message from a new world I'd never known. Something about it felt like it'd been waiting my whole life. Is this home? I can hear each sound calling my name, and I feel angels around when I start to sing. And suddenly it feels like heaven's not so far away. Tell me, can you hear the symphony? Panic, panic, Великий привіт моїм друзям і гостям каналу. Запрошую вас в своє нове відео. Мене звати Наталія. Якщо ви вперше на моєму каналі або ще не підписані, підписуйтесь, ставте лайки, будемо з вами дружити. Сьогоднішнє відео починаю я з випічки. Випікаю шарлотку з яблуками, дуже-дуже простенький рецепт, і не наробишся коли цієї шарлотки, і інгредієнтів також потрібно небагато. Лише 4 яйця, 1 стакан цукру, 1 стакан муки, 1 кг яблук і випікаємо при температурі 180 градусів 30-40 хвилин. І ті інгредієнти, які я тільки що вам назвала, також вкажу внизу під відео. Спочатку збиваємо яйця, 4 оці яйця я збиваю до такої густішої піни і пізніше вже починаю додавати цукор. Цукор собі розділяю на 3-4 рази, тобто весь цукор не додаю, а собі розділяю і потрошки його вже досипаю. І за цей час, щоб не стояти, очищаю яблука. У мене є спеціальний ніж, який очищає серединку яблука, так швидше. Лише зверху можна очистити ось шкірку і яблука будуть готові. Яйця з цукром у мене вже збились. Потрібно, щоб вийшла така густіша піна. І тоді вже будемо додавати муку і вимішувати тісто. Зараз змінила я насадки, просто щоб не вимішувати тісто вручну. Поки тісто в мене буде замішувати, я вже буду нарізати яблука. Ось можна вимішати, звичайно, силіконовою лопаткою тісто, нічого страшного не станеться. Форму я спочатку помастила маслом і пізніше вже посипала манною крупою. Яблука у мене нарізані на такі товсті шматочки. Люблю, коли яблука нарізані трошки грубші, тоді тримається ось цей сік в яблуках, вони не висихають. А коли дуже дрібно, то звичайно, що не досить, що сік трошки виходить з цих яблук, то вони пізніше вже такі сухі. Ось не дуже люблю, коли яблука нарізані дуже тоненько, тому нарізаю собі так або середньо, або навіть може бути так грубше. Тепер цією масою ми заливаємо яблука. До маси я також ще додала шоколад, у мене він такий декоративний, вирішила його також додати сюди до цієї маси. І це все вже перемішала, виливаю на яблука. Розподіляю і також можна ще до цієї маси додавати або мак, ваніль, корицю, тертий шоколад. А замість яблук можна також використовувати груші, абрикоси, можна також свіжі фрукти використовувати, смородину, наприклад, також буде смачно. Шарлотку потрібно випікати 30-40 хвилин, це в залежності від того, наскільки грубо в нас порізані яблука при температурі 180 градусів. У мене на духовці є одразу програма шарлотка, я її наставляю, в мене вона повинна випікати 48 хвилин в тій програмі, і ось показую вам, яка вона в мене вийшла. Подивіться, яка красива, мало тіста і багато яблук, дуже соковита і дуже м'ягенька. Сама шарлотка виходить в міру солодкою, але так як я додала шоколад і ще й присипала пудрою, вона вийшла дуже солодкою, для мене вона просто засолодка. Потрібно або не додавати шоколад, або не присипати цією пудрою. В загальному можу її вам порекомендувати, тому що сама шарлотка дійсно виходить соковитою, м'якенькою і в міру солодкою. Зараз показую вам ось ці овочі. Тут в мене начислені вже грибочки, 1 кг, ось такі маленькі взяла я, почистила, і 2 болгарських червоних перця.
Поки що ті овочі я поставлю в холодильник, коли прийде чоловік з роботи, він їх замаринує. І ввечері ми хочемо зробити собі ще гриль. Ось. У нас є гриль такий маленький на балконі, і будемо на цьому грилі маленькому смажити ось ці овочі. Далі в мене є ковбаса ще також на гриль. Зараз я її замариную. Нарізаю ковбаску на хрестики такі з однієї і з другої сторони, щоб краще приправи ввійшли в неї і вона краще замаринувалась не лише зверху, але й всередині. Такі овочі завжди маринує чоловік, він маринує на око, але виходить дуже смачно. Ось, люблю, коли він маринує, тому їх я ніколи не мариную, лише м'ясо, а овочами займається чоловік. Для того, щоб намаринувати ковбаску, я додала такі приправи, як мускатний горіх, сухий часник, олію, також сіль спеціально для маринування м'яса, паприку червону, звичайну, не гостру, перець і приправу для гриля. Ковбаски мене будуть маринувати до вечора, а я ще буду займатися огірками. У нас сусідка вирощує огірочки, і перші огірки вона якось садила швидше, вони у неї вже якби зникли, немає, а наступні ось посадила пізніше, в червні, і до цих пір в неї ще є огірки. Ось, тому вона ще мені дала, і в мене вийшло ще 2 слоїчки, заквасила я ось цій мисці, і тепер буду перекладати в слойки. Вони вже готові, щоб їх переложити в слойки. Рецепт на квашення цих огірочків я також вкажу внизу під відео. Процідила я розсіл через марлю, поставила каструльку нагрівати з ним, а сама також прополоскую все. І огірочки, і кріп, хрін, листя смородини, листя з вишні в мене тут є. Ну, в загальному все, що я ось додаю, все, що було в цій мисочці, все я прополоскала і тоді вже чисте накладаю в чисті слоїки. Коли розсіл закипить, я ним швиденько заливаю слоїки, закриваю кришками, перевертаю слоїки, накриваю теплими рушничками. Ось, і будуть у мене ті слоїки стояти, поки не вистинуть. І коли в мене розсіл нагрівається, утворюється піна, я обов'язково її знімаю. Стараюсь чим побільше і як найкраще зняти цю піну, щоб вона просто не потрапляла в ті слоїки. Стерилізую слоїки, завжди стерилізую в духовці. Дуже зручно, багато слоїків поміщається. Кришки вже в мене готуються, так сказати, в воді в каструльці. 3 хвилинки десь і пізніше вже готово. А слоїки стерилізую в духовці так 10-12 хвилин. І коли слоїки вистануть, я їх вже переношу в холодне місце. І слоїки, як ви зауважили, я не закатую. Колись в мене мама, бабця, всі закатували слоїки з залізними кришками. Був спеціальний ключ, щоб їх закатувати, в загальному лише так слоїки закривались, інакше ні. Зараз тут, як я проживаю в Польщі, і в загальному тільки як я сюди прийшла, слоїки одразу закривались. От звичайна кришка, вона просто закручується, все закривається ось такими кришками звичайними. Ніхто нічого не закатує, ніякі ключі не купляють. Шукала ключ, щоб от закривати, як коли закривала моя мама, бабця. Дуже важко було знайти, на базарах не було. Ми були на різних ринках і там я не могла знайти ніяких ключів. Потім в інтернеті я побачила десь такий ключ, але була проблема з кришками. Тоді важко було би купити якісь кришки. Одним словом, я цього лишилась, тому що побачила, що всі люди закривають нормально кришками, просто закручують. Нічого ніхто не закатує. Також сім'я від мого чоловіка Анджея закриває також цими кришками. Я також закривала вже не перший рік, так як тут 5 років. Нічого в мене не стріляє, слава Богу, все в мене тримається. Інколи навіть стоїть по 2 роки, наприклад, огірки або ще якісь інші такі салати, які ми не встигаємо з'їсти. І якось не було таких випадків, що в мене щось вистрілило. Тому вирішила вже не перейматися цим, не шукати ніяких ключів, кришок залізних, як колись у нас було в Україні, а закривати так, як закривають тут люди. Обрала я фіранки з вікон і вирішила одразу також помити вікна, щоб були чистенькі вже. І будемо потім вже давати чистенькі фіранки. Одразу в кімнаті освіжиться, коли поприбирається, також чистий текстиль, пахучий.
ось бути дуже частенько і свіжо. Буде дуже приємно перебувати тут. Мию вікна каршером, вже маю його, напевно, 4 роки, дуже він мені подобається, дуже легко миються вікна, особливо коли великі вікна, або в домі, наприклад, коли люди проживають і мають багато вікон. Каршер мені дуже економить час, цей час, який я можу використати десь в іншому місці, ніж стояти і мити вікна вручну. Це набагато важче, набагато більше часу займає, сил і так далі. Тому дуже мені подобається, що він у мене є. Тільки подивіться, як він назбирує ось цей бруд, який є на вікнах. Так, подивіться, яка брудна вода. Чесно кажучи, навіть вікна не виглядають такими брудними, як потім ти бачиш ось цей бруд в цьому каршері. Дуже зручно, тому що є ось така спеціальна баночка, в яку наливається засіб для миття вікон, і одразу є така тряпочка, якою ти промиваєш, тобто розприскуєш з цієї баночки, одразу тряпочкою промиваєш, потім каршером просто стягуєш це все, він забирає, витираєш по боках, бо звичайно він не дістає по боках, інколи можливо, як стягується ще посередині, то можуть бути такі паси, але це нічого, дуже легко все серветкою витирається, ось цим рушничком, і вікна просто ідеально чисті. До таких маленьких вікон, як зараз в мене є, також є інша насадка, поменша, але я вже не зміняла її. В загальному є і така широка насадка до більших вікон, і маленька насадка до маленьких вікон. Перепресовую ось ці всі фіранки, буду їх назад вертати на жалюзі. І хотілося б мені дуже не ось таку звичайну праску, а ще б хотілося таку парову праску, якою можна працювати на вікнах, можна попрацювати на ліжку, тобто одяг можна прасувати, коли він висить, а не розкладати ось на тій дошці і працювати. Так було б набагато легше, мені здається, і фіранки попрацювати, тому що різні фіранки є, різна тканина. Звичайно, можна купляти фіранки з тканини, яка не мнеться. Ось, але ви знаєте, не завжди хочеться, інколи хочеться просто купити таку красиву якусь фіранку, а вона просто буде займати багато часу, щоб її попресувати. Тому хотілося б додатково мати ще якусь таку невеличку праску, якою можна, наприклад, підправити, там попресувати речі, які висять, а не викладати їх спеціально на дошку, щоб попрацювати. Зараз я чіпляю ось фіранки, і чоловік прийшов вже з роботи, маринує грибочки і перець болгарський. Хочемо поїхати в магазин і купити ще квіти. Хочу я дуже кімнатні рослини ще собі докупити до кімнати. Можливо, щось я виберу і купимо щось. А гостинну кімнату вже коли приїду, буду, звичайно, прибирати. Тому зараз просто чіпляю фіранки, залишаю так, як це все є, і ми їдемо в магазин. Приїхали ми в Leroy Merlin. Подивіться, скільки тут є кактусів. Чесно кажучи, кактуси, можливо, мені не дуже подобаються, але в загальному є ось такі великі, такі круглі великі, і є кактуси, які цвітуть, ось вони мені подобаються. Можливо, такі звичайні, як ми бачимо кожного дня, вони для мене якби, такі звичайні, хотілося б якісь інші. І ті кактуси мені би дуже добре підходили на вікна, в які постійно світить сонечко. Ось там неможливо поставити інші квіточки, тому було би добре купити, наприклад, хоча б 3 штучки таких кактусів, якихось таких унікальних, не таких звичайних, як ми бачимо кожного разу. Ось, і поставити їх на це гаряче вікно, щоб вони також прикрашали це вікно. Але кактуси сьогодні, напевно, я не буду купляти, тому що я не була, сказати так, настроєна на кактуси, щоб їх купляти. Хочеться якісь такі класичні квіточки купити, можливо, щоб навіть і не цвіли, просто зелені ось рослинки, які би також прикрашали кімнати. Зараз ми подивимося, щось виберемо з чоловіком і приведемо додому, покажу вам, що ми для себе вибрали. Дуже багато різних рослин тут є, на різний смак, можна купляти все, що хочеш, лише одне «но» для мене, як за ними доглядати, тому що є дуже багато також рослин, яких я не знаю. Наприклад, підписані, звичайно, вони є, але щоб знати про них ще більше, потрібно поглянути в інтернет, подивитися, чи потрібно за ними дуже дбати, чи вони потребують багато догляду і так далі, тому що
Ну, в загальному, як хтось буде весь свій час посвячувати таким рослинкам, весь час біля них ходити, бавитись з ними, як зі своїми дітьми. Приділяти буде їм дуже багато часу, вивчати їх, різні хвороби, які вони можуть мати, як за ними доглядати і так далі. А комусь потрібні просто квіти, які потрібно підливати, наприклад, один раз в місяць. І зараз показую вам, які рослини ми вибрали. Каланхоє вибрали ми. Біле, рожове і червоних кольорів. 3 штучки взяли. Подивіться, які красиві квіточки. Дуже вони нам сподобались з чоловіком. Ось, дуже надіюсь, що вони в нас будуть росли і будуть такими красивими, як вони є в магазинах. Далі взяла я ось таку маленьку пальмочку з патифілом 2 штуки, сансеверію і замінокулькас. Хотіла купити ще одну сансеверію, але листя були якісь там такі підсохлі, тому вирішила не купувати. Подумала, що ми все-таки поїдемо колись до цього Лерой Мерлін, або можна поїхати також до Ашана, але в Ашані є якось менше цих рослинок, тому краще, напевно, до Лерой Мерлін. Ось як будемо там, то можна зайти і ще щось купити. Можливо, довезуть ще якісь квіточки, такі живіші. І зараз одразу хочу пересадити ті всі квіточки, поміняти їм горщики, тому що вони стоять в звичайних таких горщиках, як в магазинах. Хочу їм ті горщики трошки поміняти. У мене також залишились ось ці горщики з попередніх рослинок. Були в мене також рослини, які просто загинули. Купували ми, не пам'ятаю вже, як вони називаються, але є різні рослини, які, наприклад, зимою сплять, тобто їх потрібно обрізати, і на весну вони якби повинні пускати знову пагінці і виростати. Знаєте, це потрібно дуже багато роботи, як я казала, дуже багато уваги і навчання по цих квітах, щоб вони в тебе потім виросли, тому в мене вони не виросли. Ось тому горщики позалишалися, ті горщики, які мені підійшли під ті квіточки, тобто коріння помістилось, все добре, я їх просто пересадила в ті горщики, і поки що вони будуть у цих різних горщиках в мене стояти, а далі подивимося, якщо це все прийметься, буде гарно рости, то через якийсь час можна буде купити якісь інші горщики і просто пересадити, тому що квіти будуть рости, коренева система буде збільшуватись і, звичайно, потрібно буде їх пересаджувати. Витираю я ті всі горщики також ось по боках, тому що земля насипалась. Повитирала також і листя в квіточках, де воно було грязним, запелюченим. І буду їх десь розставляти, поки що не знаю куди. Зараз хочу просто доприбирати ось цю кімнату гостинну, щоб вже було тут чисто все. Мию пилососом підлогу. Як же ж тепер ті пилососи нам також полегшують життя, наскільки. І в загальному можна мити також мопою. У мене є відро, навіть нова мопа. Але ви знаєте, в мене є така проблема, що коли я наливаю води ось в це відро, дитина починає руки пхати в це відро, брудна вода. Ось тому мені не дуже хочеться набирати води там в цю мопу, хіба що мити тоді, коли крістяник спить, тому що інакше він буде хляпався в тій брудній воді, мені не дуже хочеться. Якщо вже є цей пилосос, то мені зручніше і легше помити цим пилососом, ніж постійно там до крістянка говорити і нагадувати, що не давай там ручки, тому що вода брудна і так далі. Тому вирішила б мити пилососом, а коли вже він підросте, буде трошки більше розуміти, що руки не потрібно сунути в брудну воду, тоді також можна буде мити підлогу і мопами. Було воно дуже захмарено, коли я мила вікна, ви могли навіть бачити, як було захмарено, але випогодилось, хоча було так похмурно, але дуже тепло в нас ще є. І зараз вийшло сонечко, ще тепліше зробилось, тому що на сонечко завжди тепліше. Ось тому ми вирішили ще поїхали з сім'єю трошки віддихнути. Їдемо зараз на гірську річку. І також запрошую вас зі собою подивитись на нашу гірську річку, подивитись, скільки людей в нас також відпочиває там.
З Патефілом вирішили ми поставити біля телевізора, було тут якось пусте місце. Ось подивіться, як вони гарно тут вписались. Зі всіх сторін вам показую, мені здається, що дуже красиво дивляться. Сансеверію поставила сюди, але потім вирішила переставити її в кімнату столову, там де ми їмо. Ось де в нас стоїть великий стіл, також вона там красиво дивиться. Особливо, коли ти відкриваєш головні двері, входиш ніби в кімнату на поверх, так і одразу видно ось цю зелену рослинку. Таку велику, дуже гарно вона там вписалась, тому вирішила я її там залишити. Решта ці рослинки, каленхої, я ще не знаю, куди поставлю, пізніше вже вирішу, подивлюсь собі, там порозставляю, побачу, де вони мені будуть красиво дивитись, і там вони в мене вже будуть стояти. Зараз ми приїхали на гірську річку, вирішили походити. Вода була не зовсім теплою, тому що гірська ріка і так холодна, вона і без того холодна, тому що тече з гір. Ось бачите, навіть вдалині видно гори. Ми живемо біля гір. Дуже красиво, якщо дивитись вдалечінь. І навіть здалека, навіть з будинку, видно оці підйомники, якими піднімаються люди до гори, в гори, і також піднімаються на лижах, щоб потім з'їжджати зимою. Ну, в загальному з будинку це все видно, тому що там є освітлення до гори, і навіть зимою можна побачити, як вони от рухаються до гори або донизу, оці підйомники. Ну і зараз також є люди, ну в загальному було багато людей, ми приїхали після обіду, а після обіду вже менше, тому що багато людей вже після обіду їдуть додому, тому що в нас дуже багато, так сказати, туристів, тобто людей з інших міст. Навіть не місцевих людей, не людей, які живуть поблизу, а особливо люди, які живуть в містах. Ось в домах, вони, в будинках, точніше в квартирах, вони приїжджають просто ось на гірські річки, на річки, також кататись на тих підйомниках, їздити на лижах, відпочивати в горах, ходити, на велосипедах возитись. В загальному в нас дуже багато людей просто з міст відпочиває. Ну і зараз їх не було багато, тому що ми приїхали вже після обіду, так, і також було добре походити собі, подивитися, декілька людей було ще, але в загальному ніхто нам не заважав. Можна було собі спокійно відпочити, не було цього шуму, галасу. Ось також було дуже добре так. Після роботи, після важкого робочого дня, чи жінки, наприклад, яка напрацювалась весь день, тому що ось ця домашня рутина постійно, одна і та сама робота, просто вона не закінчиться, вона йде просто колом, обертається одне і те саме, або чоловік, який приходить з роботи. Він також на роботі замучується, тому що робота є робота, мусиш працювати, вдома ще тебе ніхто не поганяє, а в роботі вже коли є начальство, самі розумієте, як це буває. Тому після роботи дуже добре навіть виїхати там на годинку, на півтора, на 2 годинки і просто віддихнути від всього. Дуже добре ми погуляли, були, напевно, 3 години навіть ми на прогулянці. Критянкові дуже сподобалось, був він також дуже задоволений, побігав, походив по воді. В загальному також був задоволений, і це найголовніше. Дуже любимо ми змінити якусь таку обстановку, точніше, ось якщо ти весь час перебуваєш вдома або на роботі, просто виїхати чи в гори, чи кудись в інше місце, просто перебувати там 1 годину, 2 години, і це все одно вже легше на голову. Ви знаєте, наскільки ця людина може просто від цього всього відпочити, ось в чому вона перебуває. Тому що якщо нікуди не їздити, в мене таке враження, що ця голова просто не відпочиває. Ти просто не маєш про що більше думати, ні над чим не задумуєшся. Просто от вдома дім, робота і більше нічого ти не бачиш. Тому дуже добре, ось це я говорю про нашу сім'ю, коли ми можемо, звичайно, працювати вдома, на роботі, але все рівно
потрібно кудись виїжджати, хоча б на годинку, на дві, щоб розслабитись, змінити якусь обстановку, подивитись на щось інше, як живуть люди, що робиться навколо, просто щоб твоя голова відпочила. Приїхали ми вже додому, показала вам ті овочі, які чоловік замаринував. Зараз він їх робить на грилю, розпалює там гриль, буде їх смажити. А я роблю ось таку закуску. У мене є такий, так сказати, батон, і всередину я помастила його маслом. До масла додала зелену цибульку і чесничок. Порізала цей батон на такі кусочки, всередині помастила з чесничком, маслом і цибулькою, вложила в фольгу, так трошки по боках його тією фольгою закрила, і буде він в мене поки що запікатися в духовці. Подивіться, який смачний виходить батон ось цей. Масло розтоплюється, залишається цибулька з чесничком. Взагалі дуже смакує до м'яса, до ковбасок, чесничок, цибулька, також дуже було смачно. Головне, щоб він не пригорів, присмажився, ось такий смачний, ароматний, хрустящий. Ось ця скоринка така хрустяща, дуже нам подобається. І прийшла зараз до чоловіка, показую вам, як це все ось обсмажується. Ще подумала я, що посмажимо ми собі кабачок. І його також замаринувала так швиденько, щоб він також встиг тут посмажитись. Нам також було дуже-дуже смачно. І ось цей маленький гриль чи мангал ми також можемо з собою забирати ось на ту річку гірську, на якій ми були. Ми також там робимо гриля. Можна зі собою м'ясо замариноване взяти або ковбаски. Всі люди так беруть, дуже багато людей, особливо ті, які приїжджають з міст, мають такі мангали зі собою на річці і так відпочивають. Ось цей наш мангал дуже зручний, такий маленький, ножки складаються, розкладаються, дуже зручно, краще, ніж на таких високих ножках, тому що може бути вітер і тоді мангал буде падати. Ось така смачна ароматна вечеря у нас була сьогодні, а моє відео вже підходить до кінця. Дякую всім, хто додивився його. Дякую вам за вашу компанію, бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, спокою і нехай Господь нам у цьому допомагає. Усім уже наперед дякую вам за вашу підписку і лайк. Надіюсь, будемо з вами дружити. А зустрінемось вже в наступному відео. Тож до зустрічі в наступному відео. Па-па!